У Бердичівському профтехучилищі номер 4 відкрили музейну кімнату АТО. За свої 87 років, розповідає укладач експозиції Ніна Климова, заклад випустив понад 21 тисячу представників робітничих спеціальностей. І чималій їхній частині у різні часи доводилося зі зброєю у руках ставати на захист батьківщини. Про це до сьогодні можна було дізнатися у вже існуючому в училищі музеї історії. Аж ось війна на сході України, і знову випускники 4-го ПТУ, у числі тих, хто готовий віддати життя за мир та спокій на рідній землі, за її незалежність. Звісно, у них мав бути куточок, в якому розповідається про подвиг уже нинішніх героїв, констатує Ніна Климова. При музеї історії працює пошукова краєзнавча група, яка займається пошуком. У нас кожен день повинен бути експонат. І це серйозна копітка робота. А останні події нікого не можуть держати і осторонь. Ведеться війна на сході України за суверенітет та територіальну цілісність нашої землі, держави України. Наша група дізналася, що там дуже багато наших випускників. На даний час більше 200 хлопців наших воює там в АТО з перших днів. І нині поступають туди наші військові. Олег Мудрук, Тарас Іваніцький, Андрій Назаренко, Юрій Корнійчук, а ще Руслан Ярош, Сергій Тітяєв, Ярослав Росовецький, Богдан Бондарчук та ще багато-багато звичайних чоловіків, котрі свого часу навчалися у ПТУ номер 4 і яким судилося на полі бою доводити вірність українському народові. Назавжди їхні імена увійдуть до новітньої історії закладу. Вічно пишатимуться і сумуватимуть в училищі за Олександром Венгером та Федором Мельничуком. У нас два чоловіки вже загинуло там. І ми їх в пам'яті належно віддаємо. А тим, що воюють, вони приїжджають до нас в училище, як бувають на ротації, і налагоджений тісний зв'язок. Вони дають свої світлини, вони влаштовують зустрічі з нашими учнями. Це великий потенціал, це виховна робота велика для нашого училища. Тут же одні хлопчики у нас зараз, і тим більше діти, які з дитячого будинку, діти-сироти. А тому їх тут навчають. І військово-патріотичному вихованню виховують їх і навчають їх спорту, загартовують їхні тіла. Все, чим на сьогодні багатий їхній музей, оригінальне, прямо з війни. Так прапор Бердичева подарував кімнаті її ідейний натхненник, директор ПТУ Вадим Климов, теж, до речі, учасник АТО. Решту попривозили і подарували їхні хлопці. Тож педагоги щиро вірять у те, що їхні сьогоднішні учні не лише набудуть професійних знань і будуть фізично загартованими, а й вберуть у себе чи не найголовніше – життєву мудрість. Мудрість любити рідну країну та не забувати про найкращих її синів. Вони чують правду про те, що робиться на сході України. Пропахли порохом бійці – це їхні колишні однокласники. Ця війна коснулась кожного нашого українця і кожної душі, як дорослого, так і дитини. Та малюнки, діток, які висилали туди в зону АТО, діти з усієї України. Там ні одного нема підробленого, там все привезено з фронту. Це наша біль, два хлопці, які один всього 22 роки загинув. Це життя тільки починалося, і ворожа снайперська куля обірвала йому життя, яке тільки починалося, і згасла свічка життя. Але пам'ять нашому серці не згасне.